11 годин провів у СБУ лідер компартії Петро Симоненко. Він вийшов звідти приблизно 15 хвилин тому. Від 10 ранку розпочався допит. Служба безпеки України за зверненням Мін'юсту перевірить Симоненка на причетність до фінансування тероризму. Перед допитом лідер КПУ заявив, що комуністи завжди були за територіальну цілісність України. Ми, комуністи, відстоюємо територіальну цілісність України і якраз попереджали, що сьогодні для того, щоб боротися за територіальну цілісність, враховує різні думки у нас в українському суспільстві, треба чути український народ, де б він не проживав. Ось виходячи з того, що зараз відбувається в державі, коли, не почувши громадян України, які проживали в Криму, і завдяки якраз оцій недолугій політиці Києва втратила Україна Крим, як і те, що сьогодні відбувається, на жаль, на Донбасі. Отже, брифінг Петра Симоненка після допиту в СБУ закінчився. На прямому зв'язку Ірина Віноградова. Іро, що сказав Петро Симоненко після того, як вийшов після допиту? До журналістів Петро Симоненко вийшов буквально кілька хвилин назад, говорив небагато і не відкривав ніяких карт, ніяких подробиць не розповів. Єдине, що він сказав, це допит тривав близько 8 годин. В 10 годині він зайшов до будівлі СБУ, о 6 годині допит уже був завершений. І до цього часу, 3 години, Петро Симоненко перечитував усе, що він, власне, наговорив. Чому викликали? Пропоную послухати пряму мову. Никаких претензий ко мне как лидеру партии и партии по тем вопросам, которые вызывали живой интерес у средств массовой информации, не имеется. Я как был свидетелем, так и остался свидетелем. Чи будуть викликати його ще до СБУ, він не знає. Проте каже, що дуже порушили його права. І завтра вранці прес-служба компартії збирається писати заяву з проханням порушити кримінальну справу проти посадовців СБУ. Мовляв, у той час, коли допит ще тривав, вони надавали журналістам неправдиву інформацію. Це публікувалось у різних ЗМІ, тому будуть просити, аби, власне, порушили кримінальну справу. Єдине ще, що сказав Петро Симоненко, про що, власне, його запитував слідчий, він сказав, що питав, як до тих чи інших подій, які відбуваються зараз в Україні, ставиться Комуністична партія України. Більше ніяких подробиць не розказував, тому що сказав, що підписав, власне, документ про нерозголошення. Дякую, Іро. Пасибі. Ірина Віноградова з-під будівлі СБУ, де сьогодні допитували лідера українських комуністів Петра Симоненка.